Попередні відео набрали близько 10 тисяч переглядів. Мій YouTube канал набрав 1000 підписників, відкривши очі тим, хто до цього не бачив цих дивних моментів з вербою. Знайшлися і ті, хто захищав вербу навіть після того, як подивилися цілих 3 відео. Я відповідав на всі коментарі, погані або хороші. Мені було все одно. Не думав знімати 4-те відео про вербу, але прохання моїх нових підписників і глядачів каналу мене змусили зняти ще один ролик про неї. Мене звуть Ігор, і це канал Іграш. Продовжуємо відкривати очі знову. Почнемо з самого неправдивого розіграшу у верби. Які $1000 за підписку у Тіктоці, якщо айфони не можуть дійти до їх переможців? Хто переміг ці $1000? Чи був той розіграш? Навіщо розігрувати таку величезну суму за якусь підписку в Тікток? Серйозно? Тут точніше треба запитати коректніше. Навіщо розігрувати нічого? Питання тут лише до верби. Перегляди на ці ролики прийшли не випадково. Виявляється, мої відео почав публікувати один із TikTok аккаунтів, який орієнтований на хейтерство верби. Я отримував повідомлення і побачив зростання переглядів на тому обліковому записі. Багато десятків людей побачило вирізані моменти з моїх відео. Я, певна річ, помітив це і почав рекомендувати у відповідь на коментарі подивитися ролики повністю на моєму каналі. І як ви бачите, все вдалося. Більшість глядачів аккаунта в Тіктоці вирішило подивитися відео і підписатися на мій канал. Кожен з вас сказав свою думку, жоден поганий коментар не видалений, хоч їх і було мало. На кожен коментар я дав свою відповідь, вподобав більшість з них, відповідав в директі інстаграму та й взагалі намагався підтримати кожну думку. Дуже хочу всім подякувати за 1000, а вже 1100 підписників на моєму каналі. Далі буде краще. Напевно, багато хто хотів би отримати рекламу від якогось відомого блогера. Якою би верба не була, вона реально відомий блогер, якого знають дуже велика кількість людей. У кожного з них є аккаунт-менеджера, який приймає рекламу від інших аккаунтів. Так ось, про що я? У аккаунта, який займається набором реклами для верби, є список типів аккаунтів, які заборонені для піару. У списку заборонених аккаунтів є пункт «Салони краси». Це вербі не заважає рекламувати їх, тому що це все гроші, а гроші люблять то всі. Тоді навіщо ось цей список, якщо вона сама його порушує? А тепер почнемо про найцікавіше. 20 липня 2020 року я отримав кілька смс в директі про те, що мій останній ролик про вербу потрапив в руки блогеру рідний. Він записав сторіс, зазначивши вербу про те, що якийсь невідомий блогер розсекречує її. І що це смішно? Що смішного в тому, що на людину є багато матеріалів, які йдуть проти нього. Рідний почав говорити, що інфа з айфоном це неправда, і що це все брехня і чутки. Верба це ж теж собі забрала, крім історії, де була частина ролика про айфон і про рідного. Він сказав, що це він відправив айфон для верби, щоб вона його розіграла. Навіть якщо ця частина виявилась брехнею, тому що мені реально нічим довести, що я правий, то чомусь його підписниця, років 10, яка є знайомою, яка стежить за ним дуже давно, навпаки говорить, що ця ситуація була і що на вербі він і виліз на гору. Стверджувати цього я не можу і точно не буду. Мені рідний відповів на мою сторіс ось таким повідомленням. Яке переобування? Навіщо ви вставляєте брехню? І повірили якійсь людині і слухам? Я приклад того, що цього не було. Ви підвели свою аудиторію, яка вам довіряла. Хайпитесь на чужих ім'ях? Ну і звичайно, він це забрав собі в сторіс, адже бачите, як він мене поставив на місце. Ну а моя відповідь пройшла повз. Вона прочитана, але в сторіс вона ніколи не потрапить. А в цей ролик потрапить. Чому він не відповів на моє смс? Значить, є що приховувати? Ну да, кожну сторіс треба було зробити з відміткою верби, а потім вирішити зробити ще репоста верби. Чи бачите, його верба показала. Зараз в шоці, зараз вам розкажу про ситуацію. Мені скинули підписники, що якийсь невідомий ютуб-блогер розсекречує в своїх відео Юлю Вербу, якщо чесно, це смішно. І там був навіть кусочок про мене, і зараз закинув наступних сторіс. А мені кажеться, що розіграші просто обман.
А вот смотрите об одном розыгрыше. В нем победил блогер с ником Ридный. Но тут есть один прикол. Она отправила ему приз, но и с сюрпризом. Итог розыгрыша. Беру телефон, разбитый, не включается. И фраза вербы, что так тебе и надо. И вы еще верите в эти розыгрыши? Та, що я в неї виграв айфон, вона мені відправила його побитим через 3 місяці і написала, що я на це заслужив. По-перше, я нічого не вигравав, це наоборот я відправляв їй телефон на розіграш, вона вже зробила його результати, вона всі результати кидає в свої сторіс. Ну, не перевірити інформацію, просто так щось кинути, це низько. Чому ви вірите всім слухам, хто про що говорить? Юля робить ці результати в сторіс, кидає. Реально, якщо ця ситуація є брехнею, я хочу вибачитись перед своєю аудиторією. Але я вважаю, що я винен перед фанатами, але не перед хейтерами. Про ситуацію з Чернівцями, з дівчатками і навіть з 80 спонсорами Рідний та Верба просто промовчали. Виходить, що їх зацепив тільки один шматочок, яким спробували мене опустити. Так, я отримав всього-то кілька коментарів з тим, що я принижений, а не Верба. Але зачекайте, коли метою ролика було принизити Вербу? Метою роликів про Вербу є одне – поставити її на місце і повернути її такою, якою вона була раніше. Нічого більшого. Юлі Вербенець – 17 років. Її аудиторія – 10-15 років. Навіщо всій її аудиторії показувати свої, вибачте, груди? Але вона нею вирішила ще й похвалитися. І в мене ніколи не буде худих ніг, але в мене гарна попа. В мене широкі плечі, бо я ходила на плавання, але в мене 4-й розмір грудей. Розумієте, тут треба шукати плюси і дивитися тільки на них. Або жити в мінусах і бути собою. У мене 4-й розмір. У мене гарна попа. У мене 4-й розмір грудей. У мене гарна попа. Навіщо таке показувати своїй аудиторії? А ще її одяг останнім часом. Тут навіть говорити нічого не хочеться. 21 липня Верба запустила розіграш за підписку на одну з її подруг-блогерш і за активність на сторінці цієї людини. Суть в тому, що за це одна людина може виграти дуже багато подарунків, починаючи від цукерок до айфона 8+. Я думаю, ви вже самі зрозуміли, що я вам хочу показати і розказати. Так, значить, почнемо по порядку. Тут у мене є Пандорка, до речі, я такої ще ніколи не бачила. Бачите, це така новенька, з однією бусинкою одразу. Тут у мене також 8+ айфончик. Дивіться, який він ідеальний, світленький, сіренький, повний комплект, все як має бути. І багато-багато солодощів, до речі, Це все зможе виграти одна людина за найпростіші умови. Я, до речі, думаю, ви помітили, що я підписана зараз тільки на одного блогера, на одну прекрасну дівчину, маму вже, до речі, від недавнього часу, на Христу. Те, що вам потрібно робити, це підписатися на одну людину, яка знаходиться в мене в підписках, і проявити активність на її останніх 3 постах, а отже написати лайк, поставити лайк і написати коментар. Здається, що це дуже прості умови, як для таких призів, і за одну підписку я ще не розігрувала стільки всього. Розіграш триватиме 2 дні, поки я буду підписана на Христю, поки він буде тримати, доки він буде тривати. Путаю слова. Як сказав Рідний, що Верба завжди робить розіграші в сторіс, що я брешу, що вона цього не робить. Ці результати в сторіс кидає. Ось розіграш пройшов 23 липня, точніше 24 або 25. Зауважте, за TikTok $1000, крім самої Верби. Ніхто її не побачив, а в даному розіграші вона все-таки опублікувала в сторіс переможця. Знайшла ту щасливу переможницю, яка виконала всі умови. Це 2 підписки і активність на сторінці Христі і на моїй. Я тебе вітаю, чекаю дані для відправки нової пошти. Айфон, Пандора і солодощі поїдуть до тебе. Нарешті вперше бачу таке у Верби за останній час. За це я хочу особисто висловити подяку, що це вона нарешті зробила. Дякую. Ви можете подумати, що це вже я прискіплююсь, але чому Верба завжди називає свого хлопця за прізвищем? Я не почув ні в одному сторіс його ім'я. Ратала купив мені іграшку. А ще питання, що це за були тіктоки з Варваруком, де він був її типу хлопцем? Макни своего парня в воду, если он всегда разбрасывает носки.
Если он лайкает фотки других девушек. Если в душе он ребенок. Если он любит пить пиво. Если он много ест. Если он храпит. Если он не любит ходить по магазинам. We're just friends. So don't go let them leave with that look in your eyes. Хоч бреши. Не люблю, а я не брешу. Для імітації просто. Я Не люблю тебе, Дім, не люблю. Не люблю. Обша. Обше. 0. 0. 0 емоцій. 0. Я не бачу ніякого пояснення всій цій ситуації, і таке враження, що вона не може зрозуміти, хто з них краще. Якщо у вас виникло таке саме враження, що вона не байдуже до обох, то пишіть це в коментарі. Притула versus Варварук. Давай, може, їх попробуємо кліп зняти, так? Попросимо їх. Чесно кажучи, цікавого і точного матеріалу вже мало. Багато чого вже використано в попередньому відео. І мені як блогеру, який хоче зробити якісне відео, не хочеться робити окреме пояснення на деякі проблеми. Тому я з вами вже прощаюсь. А вас залишаю серією цікавих і дивних відео та ситуацій у верби. Я надіюсь на те, що ці 4 відео були не дарма, що ви щось з них візьмете для себе, як для звичайного підписника якогось блогера, як для блогера, якщо ви займаєтесь цим. Надіюсь, що і верба сягне мою головну мету, і все буде добре. Це були найцікавіші 4 відео на моєму каналі. Дякую вам за перегляд, за ваш лайк, за вашу підписку. Бувайте! Дай копійку! Ви повернулись? Де ви були? В відпустці? Оба! Записуємо хап-хап. У нас одна девочка-блогерша не скинула деньги своей победительнице. Ну, как бы сама виновата, что потеряла лояльность своей аудитории. Она просто нам не отвечает, она просто забила на это все. Ее зовут Верба, и типа мы такие, ну, иди нафиг, типа. И все. Я считаю, что это некрасиво, при условии, что она говорит, что у нее какие-то технические там неполадки, но она при этом выкладывает сторис, как она шопится, типа, ходит где-то гуляет, отдыхает, типа, я думаю, какие неполадки, блин, камон. Ну, короче, каждый получает то, что заслуживает. И, видимо, ей так проще обманывать свою аудиторию. Главное, что вы знаете, что я перевела, и все прекрасно. Який фільтр? О, Боже, дівчата, та не використовуйте ж ви його. У мене лице трикутне. Охренеть. Боже, це фу, це ужасно. Я ще забула сказати, що всі найпопулярніші кліпи сільради зняті зі мною в головній ролі. Тому, Дім, скажи Потапі, що все, що без мене, все буде фігня, щоб дурно не тратити свої гроші. На тебе! Бе! Я сьогодні поки що їла тільки Цезарь. То я на секундочку навіть не їла нічого сьогодні. Погодка сегодня просто нереально такая же, как и я сегодня. И сейчас смотрите на мой идеальный талий, а потом смотрите, какие упражнения буду выполнять. Посылочки несем домой, будем распаковывать вместе. А еще мы сейчас купим арбуз. Большой, спелый и красный. И мы вам его покажем. Знаєте що? Мені теж, як тому блогеру, прислали лусилки. Я вам зараз їх покажу. Значить, перше хочу показати. Яке воно.
Я помітила, що вже досить тривалий час просто не бачила косметику на очі, перестала малюватися абсолютно останні 5 днів так точно. І я просто легко знімаю сторіс, легко ходжу навіть на концерт Насті Кам'янської, зовсім не намальована. І знаєте, це так класно, тому що колись в мене був якийсь пунктик до цього, а зараз отак от мені подобається, якось більше почала себе любити, без брів намальованих, без вій. Мене зараз абсолютно не зроблена ні корекція брів,